Покинутий літній театр, іржаві огорожі та занедбаний дитячий майданчик. У Дніпровському парку «Глоби» проблем вдосталь, стверджує екс-директор парку Борис Дєдов. Та запевняє, врятувати зону відпочинку зовсім нескладно. Колишній чиновник має власну програму реконструкції, що включає в себе чималий обсяг робіт. Розповідає про найголовніше. Наведення порядку в парку – це ремонт театру, будівництва. Це ремонт і очистка озера. І ограждення. Немедленний ремонт колектора, який збрасує воду з озера в реку. Діючі ж чиновники стверджують, знають про всі наявні проблеми парку. Минулого місяця заступник Дніпровського мера запевнив, цьогоріч займуться їхнім вирішенням. Одне з запланованого – повна реконструкція озера. В цьому році у нас передбачена реконструкція самого цього озера, яка передбачає його часове осушення і часову чистку. Ми зараз знаходимо варіанти, куди часово або яким чином перемістити цих лебедей на час реконструкції, оскільки там буде відновлюватися і гідроізоляція, і будуть укладуватися нові плити, і сама концепція, саме озеро трохи поміняється. Обіцяють реконструювати і літній театр. Очікують, що вже зовсім скоро він знову збиратиме глядачів. Повна реконструкція самого цього театру, здання театру. Проєкт готовий, вже отримана експертиза. А він буде повноцінно діяти, і ми розраховуємо на його популярність. Наразі це весь обсяг робіт, що планують виконати у парку цьогоріч. Проте, як стверджує Борис Дєдов, цього недостатньо. Згідно з його підрахунками, за 2-3 роки парк може стати райським куточком. Для цього, як стверджує активіст, потрібен стартовий капітал у розмірі 500 000 гривень. Говорить, іншу частину суми парк заробить за рахунок інвесторів. Чоловік пропонує встановити на території атракціони, торгові майданчики та кафе, аби гроші, що сплачуватимуть підприємці за оренду, витрачати на покращення зони відпочинку. Треба немедленно привлечь інвесторів, треба знайти тих людей, які самі попросяться прийти в парк, поставити свої атракціони і немедленно почати заробляти гроші. Заключити договори з 2-3 фірмами або підприємцями, які цивілізовано встановлять по законному порядку торгові місця, які також будуть платити парку оренду по законній схемі. Активіст каже, готовий допомагати втілити задумане у життя на громадських засадах. А днями планує написати листа меру та викласти в ньому всі свої пропозиції. Вікторія Журавель, Микола Худолій, новини 51-го.